Ситуація на кордонах з Польщею стає ще більш напруженою. Польські перевізники пригрозили заблокувати роботу всіх пунктів пропуску з Україною. Про це повідомив представник Польського комітету захисту перевізників і роботодавців у сфері транспорту Адам Іздебський. Ми посилимо протест тим, що не будемо пропускати автомобілі з України на всіх прикордонних переходах з Польщею. Але я думаю, що до того часу щось буде вирішено, тому що все йде у правильному напрямку. Адам Іздебський, представник Польського комітету захисту перевізників і роботодавців у сфері транспорту. Водночас віце-президент Асоціації міжнародних автоперевізників Володимир Балін повідомив, що польські протестувальники можуть заблокувати ще два пункти пропуску на кордоні. Зараз страйки тривають на чотирьох ділянках – Шагині-Медика, Краківець-Корчова, Раваруська-Гребенне та Ягодин-Дорогуськ. За повідомленнями ЗМІ, на пункті пропуску Медика-Шагині черга з вантажівок розтягнулася на 30 кілометрів, а середній час очікування становить понад 5 днів. Втім, за даними речника Держприкордонслужби Андрія Демченка, польські перевізники планують повністю перекрити цей пункт пропуску. Нагадаємо, польські перевізники четвертий тиждень блокують контрольно-пропускні пункти на кордоні з Україною для вантажівок. За цей час померли двоє українських перевізників, які чекали, аби перетнути кордон. Максим Турчинський, телеканал НТА.